17 грудня відбулось третє пленарне засідання першої сесії Закарпатської обласної ради. Новопризначений голова обласної адміністрації Анатолій Полосков у своєму зверненні до присутніх розповів, має чітку стратегію та план дій щодо своєї діяльності на новій посаді. З понеділка, до речі, перший в Україні, розпочинаємо цикл зустрічей з нашими головами ОТГ, з керівниками новообраних районних рад, для того, щоб на стіл покласти всі проблемні питання, які є, які будуть в подальшому, а вони будуть, ми розуміємо. Депутати розглянули 45 питань, серед яких одне з головних – затвердження обласного бюджету на 2021. В наступному році він становитиме більше 2 мільярдів гривень. Він зменшений за рахунок того, що в 2021 році, якщо ви знаєте, що у нас немає відповідної адресної субвенції на охорону здоров'я, тому що Національна служба здоров'я на себе взяла зобов'язання щодо фінансування закладів охорони здоров'я, які мають відповідний пакет. Крім того, в цьому році, на жаль, відбулось секвестування щодо дорожнього фонду. Ми маємо мінус 70 мільйонів на дороги місцевого значення. Але відповідно до прикінцевих положень закону про бюджет на 2021 рік, який був прийнятий вчора, 40% від всієї суми, а вона буде складати 330 мільйонів, йде на територіальні громади, так звані дороги комунального значення, які до цього року ще не брались до уваги. Окрім того, депутати передбачили виділення коштів на об'єкти соціального значення. Тобто ті об'єкти, які держава з державного бюджету фінансуються на 3 роки, відповідно до бюджетного кодексу, органи місцевого самоврядування мають на 10% мінімум їх проспівфінансувати. Якщо, звичайно, цих коштів ми не знайдемо, то, звичайно, і держава нам не видає, але передбачили і вони будуть. Таким чином, всі ті об'єкти, які перемогли в конкурсі, а це, в першу чергу, об'єкти соціального значення освіти, охорони здоров'я, каналізаційно-очисні споруди, навіть передбачено було побудову сміттєпереробного заводу, то будемо розпочинати в 2021 році, як ми їх і захистили в Міністерстві регіонального розвитку. За словами голови Закарпатської обласної ради, вдалося й виділити кошти на співфінансування спільного ЗІС-проекту, а саме будівництва сучасної протитуберкульозної лікарні на території Закарпатської області. Крім того, ще передбачили 25 мільйонів на співфінансування, це будівництво протитуберкульозного диспансера окремої будівлі в населеному пункті Ніжня Апша. Якщо пам'ятаєте, то у нас там порядка 5 мільйонів, це був грант, який ми виграли з Румунії. І він також передбачав не обов'язкове співфінансування, також передбачили бюджети на 2021 рік. Головний фінансовий документ, за яким житиме область наступного року, обласні обранці ухвалили за 44, проти 0, утримались 3, не голосували 3, більшістю голосів новий бюджет області на 2021 рік депутати Закарпатської обласної ради затвердили.